Щороку 23 травня українці вшановують усіх, хто боровся за волю України. Від лицарів Київської Русі, козаків, січових стрільців, вояків УПА та діячів ОУН, до героїв Євромайдану і бійців АТО. Наймолодша учасниця ходи – семирічна Зорянка. Дівчинка одягнула вишиванку і промарширувала Тернополем на рівні із дорослими, аби вшанувати свого героя – дядька Юрія, який зараз воює на сході України. І дядько – герой, він зараз в АТО, і 22 роки, і він дійсно герой. І ми прийшли так його підтримати, бо все-таки дитина бореться за нашу державу, за нас, за наше майбутнє, за майбутнє своєї племінниці, щоб наша Україна розвивалася і була нація в нас міцна, крепка і хороша. Тернополяни кажуть, боротьба за самостійність України продовжується й сьогодні. Долучилися до маршу у вишиванках, щоб підтримати наших воїнів. Сьогодні ми зібралися для того, щоб відзначити День героїв, які поклали своє життя задля нас, як і на першій війні, так і на другій. І зараз відбувається війна, і вони зараз також віддають все. Тому я думаю, що ми повинні дуже подякувати їм і підтримати їхній дух. Герої, які згинуть, і, напевно, ще будуть довго гинути за нашу неньку Україну. Люди гинуть, і питання велике постає, за що гинуть. Особисто для мене сьогодні дуже пам'ятний день, вже декілька останніх років, особливо з початку антитерористичної операції на сході України, власне, російсько-української війни. Цей день став для мене дуже визначний, тому що дуже багато моїх друзів поклали своє життя і здоров'я на сході. Сьогодні на цій війні, і тому саме цей день дуже є такий пам'ятний, так само як 8 травня, День пам'яті примирення, 14 жовтня і тепер 14 березня, День добровольця. Тобто ми багато таких днів тепер маємо, коли згадуємо наших героїв, які зараз не можуть бути з нами. Свято героїв в Україні відзначають уже понад 70 років. Його запровадила Організація українських націоналістів у 1941 році. Дату обрали не випадково, адже у травні загинули найвідоміші борці за волю України ХХ століття – Микола Міхновський, Симон Петлюра та Євген Коновалець.